Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів проти Реалу, створення футбольного клубу ЗСУ та чи продовжують грати чемпіонат України. Друзі, також хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Вже завтра відбудеться матч київського «Динамо» та французького «Рено» у четвертому турі Лізі Європи. Тиждень тому «Динамо», як на мене, незважаючи на поразку, зіграло досить непогано, особливо враховуючи те, що «Рен» – це та команда, яка цього літа витратила на трансфери 76 мільйонів євро. І я думаю, що у завтрашньому матчі кияни зможуть зіграти ще краще і навіть не програти. До речі, перематч дає коефіцієнт 2.08 на те, що київське «Динамо» не програє у цьому матчі. Також у закріпленому коментарі залишу для вас посилання на бонус 2500 гривень від перематч. Але головне пам'ятай – вболівай серцем, грай головою. Почну сьогодні з донецького «Шахтаря», який, на жаль, у матчі проти мадридського «Реалу» втратив перемогу на останніх хвилинах. І ще більше прикро стає через те, що Шахтар дійсно заслуговував на перемогу у цьому матчі, тому що у них було достатньо моментів, вони могли забивати не один, не два, а навіть три і більше голів. Вони не давали створювати моментів біля своїх воріт, вони дуже якісно зіграли і в обороні, і в лінії півзахисту. Дуже сподобалось, як грає Шахтар в обороні. Але, на жаль, Шахтаря не вистачило на увесь матч на 90 хвилин, тому що я пам'ятаю, як десь за 15 хвилин до кінця матчу Реал почав створювати небезпечні моменти. А тому можна сказати, що Шахтар заробив на цей гол своїми моментами. В них було три моменти. Спочатку був навіс з флангу на Вінісіуса Джуніора, він не забив гол, тоді, до речі, Бондар не встиг за ним. Потім після шикарної передачі Тоні Кроса м'яч пройшов дуже близько до воріт, і Трубін, на мою думку, в той момент не встигав за ним. Ну і третій момент завершився голом, і тут були помилки від захисників, і у тому числі від Трубіна. І, звичайно, прикро, що Шахтар пропустив на останніх хвилинах, але давайте згадаємо, що всі думали перед цим матчем. Всі думали, щоб Шахтар, наприклад, зіграв просто гідно, або, можливо, зіграв у нічию. Тому що це мадридський Реал, дійсний чемпіон Ліги Чемпіонів, найсильніший клуб у світі. До того ж, в них є Карім Бензема, який, я думаю, вже скоро отримає свій золотий м'яч. Також хотів би додати, що у минулому відео я вже казав, що Шахтарю, щоб зіграти у нічию або виграти, потрібно, щоб здійснилося багато факторів. І вони реально сьогодні здійснилися. По-перше, Шахтар відмінно зіграв у лінії захисту і лінії півзахисту, і тільки після 75-ї хвилини їх почало не вистачати. Другий фактор – це реалізація своїх моментів, і вони змогли забити гол, але насправді ми всі бачили, що моментів було набагато більше, і хто знає, що було у цьому матчі, якщо б Ласіно Траоре реалізував свій момент і забив гол у порожні ворота. Бо при рахунку 2-0 вони були б ще впевненіше і змогли б контролювати гру і довести цей матч до логічної перемоги. Третій фактор – це те, що я казав у минулому відео, що Реал перед минулим матчем тоді зіграв з Осасуною у нічию, а тому вони були трохи розлюченими і хотіли помститися на Шахтарі. Ну а зараз, коли Реал обіграв Гетафе у чемпіонаті Іспанії та мали 9 очок у Лізі Чемпіонів, вони, можливо, трохи недооцінили Шахтар і відчували, що перемога вже у кишені. А тому Шахтарю вдалося контролювати гру протягом майже усього матчу, тому що всі ми бачили, що до 75-ї хвилини Реал майже не мав жодного момента. Ну а Шахтар навіть при рахунку 1-0 продовжував йти у атаку, і навіть коли Шахтар грав у позиційній атаці проти Реалу, мені досить сподобалось, тому якщо вони непогано грають у атаці проти Реала, то думаю, що і проти Лейпцигу зможуть знову зіграти на добре. Але не вистачило четвертого фактору – футбольного фарту, тобто не забили гол, коли Траоре мав бездоганний момент, але у той самий момент пропустили на останніх хвилинах. І мені навіть здається, що це якесь повернення за той матч, коли 2 роки тому Шахтар обіграв на виїзді Реал з рахунком 3-2, коли, пам'ятаєте, ми перемагали Шахтар після першого тайму з рахунком 3-0, потім Реал зміг відіграти 2 м'яча
і на останніх хвилинах забив м'яч, але після перегляду ВАР гравець Реалу опинився у пасивному офсайді, а тому гол відмінили, ну а ми перемогли. І що я ще хотів би додати про Шахтар, що ви помітили, що після вдалих матчів Шахтаря у Єврокубках всі розхвалювали саме Мудрика, але у цьому матчі він також був корисним, зробив багато праці, але усі 11 гравців були єдиною командою, а тому отримали такий гарний результат. До речі, що стосується турнірного положення, то як на мене ми все ближче і ближче до Євровесни, тому що в нас вже дуже великі шанси, щоб потрапити як мінімум у Лігу Європи, бо відрив між нами та Селтиком вже 4 бали, і це означає, що Селтику потрібно перемагати Шахтар і як мінімум грати у нічию з Реалом, але у той самий час Шахтарю потрібно програти Лейпцигу, але ми всі розуміємо, що після такої гри, як з Реалом, але і у другому матчі проти Лейпцигу, я думаю, ми зможемо набрати хоча б один бал. Нещодавно з'явилась інформація, можливо, вона вже застара, але президент Української асоціації футболу Андрій Павелко розповів дуже цікаву ідею про створення команди ЗСУ. В УАФ є ідея, щоб з наступного року в чемпіонаті України була команда ЗСУ. Я впевнений, що ми до цього прийдемо, і ця команда буде найулюбленішою в країні. Ні Шахтар, ні Динамо, ні Дніпро-1 не зможуть тягатися за вболівальниками з командою ЗСУ. Це буде справжня команда наших хлопців, які служать в ЗСУ. Це буде дуже важливий крок для розвитку футболу та підтримки наших героїв. Зараз вся країна вболіває за ЗСУ на фронті. Команда буде зібрана з найкращих хлопців, вона буде радувати вболівальників у чемпіонаті, розповів Павелко. Окрім цього, за повідомленням Віктора Вацько, таку ідею навіть підтримав Валерій Залужний, який також любить футбол. А ось за повідомленням «Спорт-арени», футбольний клуб «Лівий берег» готовий надати свою інфраструктуру для команди ЗСУ. Перш за все, мова йде про стадіон команди «Арена Лівого берега», яка знаходиться у Києві, розрахована на 1500 глядачів. Саме на ній команда у минулому сезоні грала матчі другої ліги. Також клуб, який призупинив свої виступи, нещодавно добудував більший стадіон, на якому планував грати в УПЛ. І, як на мене, це дуже крута ідея, тому що саме ЗСУ є найголовнішим символом нашої незламності. До того ж, десь у квітні-травні я вже казав, що точно створить таку команду, яка буде символом нашої перемоги, але тоді я казав, що вони, можливо, оновлять Маріуполь і зроблять його більш цікавим та будуть більше вливати туди фінансів. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», УАФ та УПЛ думають про призупинення чемпіонату України. На даний момент приймають рішення про можливість скасування наступного туру та призупинення чемпіонату. Київські матчі у вихідні скасовані. І я думаю, що це цілком правильне рішення, тому що всі ми розуміємо, що рашисти знову скаженіють мов неймовірні, вони знову навіть свою межу скаженості переходять. Вони, звичайно, завжди кончені, але зараз ми розуміємо, що грати у футбол точно не треба. Але також хотів би додати від себе, що десь бачив у коментарях, що дехто пише про те, що треба було взагалі не починати чемпіонат, бо в нас зараз війна, про який футбол мова йде. І, звичайно, я трошки згоден з цим, тому що це не складається в голові, що десь гибнуть наші люди, а паралельно хтось грає у футбол. Але ви розумієте, що буде з нашим футболом та нашими клубами, якщо вони, наприклад, припинять своє існування як мінімум на рік? Клуби не захочуть потім починати усе спочатку, це буде дуже складно, тому що гравців прийдеться відпускати у закордонні клуби. Тобто, взагалі усе спочатку, як з нуля. До того ж, якщо влада дозволяє грати у футбол, то я не бачу в цьому перешкод. Звичайно, наш футбол не показує якихось надзвичайних результатів у Єврокубках, не показує якісної гри у чемпіонаті України, але добре, що взагалі ми тримаємось на якомусь плаву. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!